останній раз. Фотографія остання, зупинився час. Залишатись не зможу серед самоти. Зараз буде гарний приспів, можна братися за руки. Раз, два. Через кому, але треба йти. Залишаю кохання і самотні сни. Дикий ангел кохання. Широкий.
something's good. Why? No, I can get it. Tell me why. Why? You are the man running to. Why? Завжди жартую до тої пісні лише пива. Якраз буде добре до наступної пісні. Наступна пісня.